Від імені колективу обласної лікарні дозвольте привітати Днем медичного працівника, всіх причетних до надання медичної допомоги в Україні. На сьогоднішній день Хмельницька обласна лікарня – найпотужніший медичний заклад області. Більше 1400 працюючих, більше 30 тисяч пацієнтів, яким надана висококваліфікована допомога, більше 14 тисяч оперативних втручань. Всі ми – лікарі, медсестри, акушерки, молодші медичні працівники – щодня робимо все, щоб люди, які приходять до нас, виходили з наших стін здоровими і щасливими. Наша робота в нашому перинатальному центрі особлива, тому що в нас народжується нове життя. І щодня ми робимо все можливе, щоб жінки виходили задоволені здоровими дітьми. Медичні працівники закладу віддають свою душу кожному пацієнту. Вони стараються вкласти всі свої знання, уміння, щоб покращити стан кожного пацієнта. Ви знаєте, за цей період, за 70-річчя, скільки пройшло змін і скільком жителям не тільки нашої області, а й інших областей була надана стаціонарна допомога, скільки хворих пройшло на амбулаторне лікування. Ми переконані, що кожен, хто проживає в Україні, заслуговує на найвищий рівень медичної допомоги. Ми вміємо працювати, ми хочемо працювати. І той кадровий потенціал, той досвід, який є в Хмельницькій обласній лікарні, дозволяє нам бути найкращими. Сьогодні я хочу привітати всіх працівників Хмельницької обласної лікарні святом медичного працівника, побажати їм здоров'я, натхнення. Це гарна нагода сказати вам теплі та щирі слова, подякувати за терплячість та мудрість, добросердець та професіоналізм, вміння прийти на допомогу та потягнути руку підтримки. Я вітаю всіх медиків, які працюють сьогодні в нашій лікарні, і будемо пам'ятати тих, які працювали 70 років тому в нашій лікарні і надавали допомогу. Здоров'я, успіху в роботі, хорошої зарплати, миру на землі, спокою. І щоб ми були задоволені нашою роботою, всі жителі нашої області. Щиро бажаємо вам, щоб кожен день життя був наповнений лише позитивом. Вітаємо вас! Всіх благ! Дякую і ще раз вітаємо з Днем медичного працівника. Бажаємо в першу чергу, щоб наша допомога була належним чином оцінена, востребована і заслужено вшанована як державою, так і людьми. Дякую.